Сьогодні міністр інформаційної політики також звернувся з тим, що необхідно допомагати нашому кримсько-татарському народу, який знаходиться під постійним тиском російського режиму, який потребує допомоги, який потребує того, щоб українська держава дала можливість кримсько-татарському народу чути правду і дала можливість кримсько-татарському народу, щоб той канал АТР, який дає правдиву інформацію про наших кримсько-татарських братів, функціонував і мав можливість віщати. Необхідна фінансова допомога, і міністр запропонував механізм, яким чином ми можемо допомогти компанії АТР. Ми в бюджеті передбачили відповідні кошти.